рішення про створення спортивного центру Полтавщини на базі хокейного клубу «Кремінчук». На сьогоднішній день управління майном за рекомендаціями цієї постійної комісії підготовлено проекти рішень на ваш розгляд. Там будуть в основному, це поки що відділення хокею, а в наступному плануємо, що там буде відділення баскетболу, волейболу, тобто всіх ігрових видів спорту. До чого це призведе? У нас є дві спортивних школи, які в прошлому році були реорганізовані в спортивні школи, це місто Полтава, місто Кременчук. На їх базі відкривається відділення і юнацькі спортивні школи, і для підготовки спортивного, так сказати, або професійного резерву в Полтавській області. Оце так вкратце, якщо.